Більше 30 років не ремонтували. Жителі мікрорайону Кутківці скаржаться на поганий стан дороги. Що кажуть в міськраді? Із 20-річним бійцем Романом Кватюрою попрощалися в Білецькій громаді. З волинкою в руках підкорив найвищу гору України – Говерлу. Київський музикант Володимир Бурневський грає українські пісні на волинці. Ганна Бугуль разом з меншою донькою приводить до школи своїх синів. Каже, такою дорогою йдуть приблизно кілометр. Людям теж незручно буде добратися до роботи, і дітей кудись там треба завести до школи, до садку. І зимою теж дуже тут важко пересуватися, бо дуже гололід з тих горбів на горб, дуже важко. А там того року, що малий послизнувся, то впав. А так Євген щоранку возить синів до школи. Каже, це найближчий шлях до навчального закладу. Розповідає, їхати іншою дорогою приблизно 4 кілометри. Защита під машиною вся варена, всі металеві ці кріплення обломані, переварені. Ну, доводиться ремонтувати. Олена Сівакова також веде дітей до школи. Розповідає, донька Марія в першому класі, син Денис у сьомому. Дітей до школи водити неможливо. Ні до садику, ні до школи. Більше 30 років її ще ніхто нічого не робив. Як тут ходити? Ні зійти, ні з'їхати. Зимою тяжко так само. Ніхто нас не чує, щоб її зробити. Зимою тяжче. Ця ділянка дороги між вулицями Глибока долина та Петра Батьківського. Богдан Вайцак живе поблизу. Бачу, як ті жіночки з тими діточками на колясках їдуть в садик. Вони не можуть везти, плачуть догори. Коляски немає куди везти. Беруть діточки на руки і коляску пхають за собою, бо не годин везти коляски, така дорога погана. Місцевий житель Павло розповів, що у 2021 році люди зверталися до міської ради. Тоді їм надіслали лист, у якому вказано, що на дорозі мають провести поточний ремонт, але роботи так і не почали. В управлінні житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради Суспільному відповіли, що ця ділянка потребує капітального ремонту. Роботи не проводять через воєнний стан. Нагадаю, раніше у Тернопільській міській раді повідомляли, що у 2023 році на поточний ремонт шляхово-мостового господарства в бюджеті громади передбачено 83 мільйони 500 тисяч гривень. Станом на серпень вже відремонтували понад 66 тисяч квадратних метрів доріг громади. Анастасія Кисіль, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Із 20-річним захисником України Романом Кватюрою попрощались у селі Хомівка Білецької громади. На подвір'ї, де жив хлопець, зібрались його рідні та друзі. Чин похорону провели у церкві великомученика Димитрія Солунського. Над домовиною розкрили синьо-жовтий прапор. Начальник групи морально-психологічного забезпечення Тернопільського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки Святослав Трущак вручив прапор загиблого воїна. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш син. Побратими бійця прочитали молитву для полеглого. Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Дуже рвався до нас, казав, що хочу бути штурмовиком, хочу бути з вами, пацани. Приїхав, був дуже радий, що пройшов дуже складні випробування. Попрощатись із другом дитинства прийшла Ірина Сотник. Збирали йому на аптечку, знайшли досить хорошу, всім обладнано. Він мені потім після того за деякий час написав, коли мені вже на машину збирали. Дуже дякую за аптечку, вона врятувала одному хлопцеві життя. Мама Романа каже, разом із односельчанами для сина та його бригади збирали кошти на автомобіль. Казав до мене, мама, я тобі скоро сюрприз зроблю. Кажу, який сюрприз? Додому мене відпустять. Я кажу, коли Ромцю? А він каже, а я тобі того не скажу, то буде сюрприз, як в телефоні. Виділа, як приїжджають. Роман Кватюра з початку повномасштабної війни добровольцем пішов до Збройних сил України. Начальник групи морально-психологічного забезпечення Тернопільського районного територіального центру комплектування Святослав Трущак каже, з червня 2023 року був гранатометником штурмового відділення. За його словами, військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.
На 3 мільйони гривень більше цього року запланували для громадського бюджету Тернополя порівняно з 2021 роком. Він становить понад 20 мільйонів гривень, каже керівниця прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, це 1% від бюджету розвитку. Мешканці Тернополя чи іноземці можуть подати проєкти на фінансування з громадського бюджету до 30 вересня. Очікуємо самі проекти, які будуть можна подавати через сайт громадський бюджет або через центр надання адміністративних послуг. Нагадаю, що кожна людина, кожен мешканець, житель, громадянин може подати лише один великий та один малий проект. І ми плануємо ці проекти. Буде цього року відбуватися конкурс прийом проєктів, пізніше буде голосування, визначення переможців. Якщо буде стабільна безпекова ситуація і можливість фінансувати ці проекти, вони будуть реалізовані в 2024 році. Цьогоріч, за словами Мар'яни Зварич, є також деякі нововведення. Обмеження проєктів категорії освіта, оскільки в попередні роки ми бачили дуже активність освітянської сфери, тепер не більше 30% проєктів освіти можуть бути визнані переможцями, навіть якщо в них буде відповідна кількість голосів. Нагадаю, минулого року через воєнний стан конкурс на громадський бюджет не оголошували. З 7 вересня зупинки громадського транспорту на вулиці Руська, 31, тимчасово не буде. Її змістять на 35 метрів. Транспорт зупинятиметься поблизу центрального універмагу. Про це повідомили на сайті Тернопільської міської ради. Це пов'язано з ремонтом двох балконів центральної міської бібліотеки, йдеться на сайті. Роботи триватимуть до 31 жовтня цього року. Натиснувши і спровокувавши дію ПМН, це протипіхотна міна, на жаль, в цей момент стався підрив. Боїць Сергій Дзюбановський з позивним «Спринтер» розповідає, як 3 місяці тому йому відірвало частину ноги на запорізькому напрямку. Зараз він ходить з допомогою милець. Сергій каже, це його друге поранення. Відбувся обстріл. Уламки пройшли на виліт, зламавши мені малу променеву кістку, мого побратима просто посікло. Я зумів не розгубитися. Далі була евакуація і зуміли мене врятувати попри поранення в ногу. Сергій – старший стрілець 47-ї окремої штурмової бригади. До повномасштабної війни чоловік працював у Польщі. Каже, після 24 лютого 2022 року повернувся в Україну та пішов воювати. Я б не міг там жити і не міг би там продовжувати далі займатися тією справою, якщо твій будинок горить, це ти не займаєшся купівлею і замовленням якихось меблів. Ти приймаєш безпосередню участь в рятуванні свого будинку. Я прийняв рішення таке повернутися. Сергій розповідає, раніше любив грати в футбол та брав участь у забігах. Через це й отримав позивний «Спринтер». Я приймав участь багато разів в Тернопільській озеряні, довкола Тернопільського озера. Я б хотів бігати, якщо є можливість, довкола Тернопільського озера. Зараз Сергій проходить реабілітацію. Я собі влаштував виклик такий, а чи зможу я? Я дійшов до дальнього пляжу до кооперативного технікуму. Я багато чого можу. Сильний фізично, витривалий чоловік без однієї ноги. Спринтер чекає на протезування в Сполучених Штатах Америки. Після цього планує продовжити службу. Я зголосився на підтримку свого бойового побратима, який мені підказав. Це благодійна організація Kind Deeds з Києва. Вони займаються опікуванням подібних людей з подібними проблемами. Намагаються допомагати і вони співпрацюють зі шпиталем в Нью-Йорку, Сполучених Штатах. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Колекцію прапорів, надісланих військовими, зібрали у волонтерському центрі в Тернополі. Стяги передали бійці підрозділів, яким центр надавав допомогу. Про це розповів волонтер Володимир Мосейко. За його словами, тут 15 прапорів. У руках чоловік тримає стяг, який передали бійці 28-ї бригади. Каже, із цим підрозділом співпрацюють з 2015 року. Дуже особистий, це 28-ї бригади, цей прапор Гуляєва Кумбріга знав особисто. Він загинув в Миколаєві, на ньому
6 ракет по 6 мільйонів витратили, щоб його знищити. Але в цьому підрозділі продовжують служити мої друзі, побратими. Навіть наш отаман, волонтер з Городка Хмельницької області продовжує там служити. Ми підтримуємо з ним дуже з тієї бригадою тісні стосунки. Ну, за одну допомогу це не дається прапор на протязі багатьох років. От цією бригадою ми ще працюємо з 15-го року. Тобто за багаторічну нашу допомогу, яку ми надаємо нашим військовим, то вже за заслуги, як то кажуть, даються прапори. Тут є і 44-ї бригади, 45-та бригада, 95-та, 81-та штурмова, 92-га, 74-та. Ну, дуже-дуже багато бригад, які там зараз захищають нашу країну на бойових позиціях. Володимир показує стяг, знятий із підбитого українського танка. Каже, з ним ходив у бій боєць із позивним «Музикант». Це фугас нам передав друг музиканта, який дві неділі перед тим, там ззаду мене є прапор, підписав нам слова подяки за допомогу, а через дві неділі його вже не стало. Для нас цей прапор дуже дорогий, як символ незламності українського народу, українських людей. Ти бачите, він не вцілів, але цей патріотизм, що з таким великим так прапором наші військові йдуть в бій, і от людини нема, а пам'ять за про нього буде жити. Володимир Мосейко каже, підписані бійцями стяги надихають його працювати ще більше. У майбутньому волонтери планують створити музей прапорів. Київський музикант Володимир Бурневський приїхав до Тернополя втретє. Сьогодні грає на Волинці українську пісню «Ой, у лузі червона калина». Каже, в репертуарі багато українських мелодій. Усі підбирає на слух. Ці мелодії модні, вони красиві, от, на часі. От. І, ну, це мій вибір. От, ще одна мелодія є, значить, козацькому роду нема переводу. Вона теж, як ніби написано для Волинки. Українських мелодій в мене десь в репертуарі штук 40. Окрім українських пісень, в репертуарі також шотландські, іспанські та бретонські мелодії. На Волинці чоловік грає 10 років. Він розповів, чому обрав цей інструмент. Мені один музикант підказав одну таку цікаву річ. Треба людей чимось дивувати. От. І я вибрав Волинку, тому що я помітив, що Волинка у нас дуже рідкісний інструмент. Володимир грає на іспанській волинці. Каже, вона тихіша та менша, ніж шотландська. Складається з мішка та декількох трубок. Перед тим, як зіграти на інструменті, Володимир налаштовує його та надуває міх. Волинка – дуже капризний інструмент. Багато залежить від температури, от, повітря, от, вологості. Музикант грав і під час Революції Гідності. Це відео у 2013 році опублікувала «Українська правда». На ньому Володимир виконує гімн України. Також виконання пісні «Ой, у лузі червона калина», розповідає музикант, потрапило у документальний фільм. Через два роки мій товариш мені таку, значить, новину розказав, що ми з тобою попали в фільм. Фільм називається «Усе палає». Музикант грав на Волинці й на найвищій горі України – Говерлі. Три роки тому там виконав марш українських націоналістів. Тоді одягнув шотландський костюм. Це просто романтика. Я себе відчув якимось середньовічним шотландським персонажем, типу Уільяма Волоса. До повномасштабної війни Володимир Бурневський працював музикантом у закладах Ірпеня та Бучі. А зараз з Волинкою їздить Україною. Вже побував у 15 містах. Волинка і воля – це таких два синоніма. От. І я дуже часто виїжджаю у різні міста. От, в яких я колись ні разу не був. От, значить, почав з міста Житомира, Красишів, Бердичів. От, а далі пішло, значить, поїхав у Вінницю, був у Львові. Я стараюся робити своє діло гарно, от, і щоб людям підіймати настрій і дух. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.